грамотні люди – це добробут суспільства. У 19 столітті представники уряду царської Росії піклувались про якісну роботу закладів освіти, особливо училищ та гімназій. У Волинській губернії таких закладів було два – у Житомирі та у Рівному. Як змінилось місто з появою тут гімназії? Чи легко тоді було вчитись і як карали неслухняних учнів? У ті часи на Волині проживало багато поляків. Царський уряд намагався будь-якою ціною нав'язати російську мову та культуру місцевому населенню. Гімназії слугували для цього якнайкраще. Що стосується контингенту, то сама гімназія створена була по статуту ще 1828 року. За цим статутом гімназії існували класичні, гімназії існували реальні. Наша гімназія в той період існувала по статуту як класична гімназія. Тобто тут працювали вчителі, які викладали так звані мертві мови. Це латинська, грецька мова. На чолі гімназії стояв директор. Крім того, вже в 30-40-ві роки при гімназії існувала педрада, яка вирішувала всі питання, пов'язані з учбовими програмами і з принципами викладання того чи іншої дисципліни. Навчання у класичній гуманітарній гімназії давало можливість учням в майбутньому вступити до університету. В той час як реальний, тобто технічний заклад, такої перспективи не надавав. Натомість його випускників готували для служби у війську. Рівненська гімназія відкрила свої двері у 1839 році. Поляк Фридерик Любомирський, тодішній власник міста, виділив чималі кошти на її будівництво та подарував декілька прилеглих споруд. Так він намагався продемонструвати свою симпатію до російської влади. Адже в той час між підневільними поляками та урядом Росії існували певні проблеми. Розуміючи, знаючи про ту ситуацію, і виходячи ще з політичної ситуації, яка була в той час на Волині, а саме це період невдовзі після польського повстання, коли царський уряд змінює своє відношення до поляків, тому що вони встали на боротьбу за свою незалежність, і щоб привернути лояльність царського уряду до себе, він запропонував своє вотчине, як казав він, як було написано в документах, місто Ровно для розміщення гімназії. Якщо уряд погодиться на його пропозицію, він обіцяв власним коштом на власних землях побудувати пристойне приміщення для гімназії в 2 поверхи, подарувати вже побудований свій будинок оранжерея для того, щоб там розміщувалась канцелярія гімназії, кабінет директора, квартири для вчителів. Окрім того, Фридерик Любомирський прекрасно розумів, поява такого закладу – це додатковий прибуток для казни міста. З появою гімназії населення Рівного збільшилось. Крім учнів, сюди на тимчасове, а іноді на постійне місце проживання переїжджало багато дворян, шляхти та чиновників. Відкриття в місті такого навчального закладу, другого, власне, після Житомиру, більше не було на Волині впродовж довготривалого часу середніх навчальних закладів. Це могло привабити сюди нових мешканців, власне, батьків, тих дітей, які тут навчалися. Як відомо, освіта була платна, і тут вчилися далеко не найбідніші діти, власне, діти з таких заможних прошарків населення, це переважно дворян. І батьки змушені були наймати своїм дітям тут квартири, власне, взимку могли переїздити сюди і проживати, а з часом і постійно тут оселятися. В середині 19 століття в місті проживало десь 20% поміж всіх мешканців міста дворян, і це був один із найвищих показників, звичайно, не рахуючи такого губернського центру, як Житомира. Далеко не кожен бажаючий міг стати учнем гімназії.
Для вступу до закладу потрібно було виконати певні умови. Ученики, це документ за 1840 рік. Ученик в означенный срок должен непременно явиться в гимназию к директору и внести деньги за содержание в общих квартирах за полгода, за высшее отделение 52 рубля серебром, за низшее отделение 55 рублей серебром и за недостаточных учеников, тобто детей, яких батьки не могли забезпечити, вони платили за квартиру 17 рублей, 50 копійок, становили 34 рублі за рік. Ученик, живущий в общих квартирах, должны иметь платье и белье из следующего количества. Один мундир с панталонами, один новый сюртук с панталонами, один старый сюртук с панталонами, одна серая шинель с красным воротником, одну форменную фуражку, рубашек 6 штук, подштанников, простыней, утиральников, полотенец, утиральников 6, наволочек с подушками 4, носков 6, сапогов 3 пары. Тодішні учні обов'язково носили форму. Таке правило розповсюджувалось за межі гімназії і діяло в позаурочний час. Окрім того, існувало багато інших різних, часом досить жорстких приписів. Правила поведінки були досить такі суворі, антидемократичні, як можна сказати. Учням заборонялося палити цигарки, звичайно, відвідувати громадські міста без супроводу начальства. Треба було обов'язково бути в гімназійній формі, щоб здалека можна було побачити, що по вулиці йде гімназіст. Втім, тодішніх рівненських учнів досить якісно харчували. В архіві збереглись угоди між дирекцією гімназії та місцевими поміщиками про надання відповідних послуг. Відомий нам контракт 1848 року, який був заключений між Рівненською гімназією, дирекцією і рівненським поміщиком Дубінським, про таке забезпечення допомоги учням, які були позбавлені на період навчання батьківської опіки. Контракт був підписаний на 3 роки і передбачав, що контрагент буде постачати продукти харчування. В контракті була прописана докладна меню. Дуже цікаво, тому що вже дуже багато блюд, назв блюд нам невідомі. Безперечно, там була прописана якість продуктів, своєчасна доставка. Уроки в даній гімназії були значно тривалішими, а загальний розпорядок дня не сприяв якісному навчанню. Самі уроки, якщо брати 30-ті роки, початок 40-х, то уроки тривали десь біля полутора годин. І тому навчальний процес ділився на дві частини. Діти навчалися з 8-ї ранку десь до 12-ї години, потім була перерва на обід, і знову після обіду діти йшли і навчалися вже до десь 4 годин. Більшість учнів гімназії проживали у визначених для них квартирах. Оренда таких приміщень у декілька разів перевищувала плату за саме навчання. Однак деяким гімназистам житло надавали безкоштовно. Не всі квартири для дітей були коштовні. Якщо гімназійна рада вирішила, що діти з бідних, хоча всі були дворяни і шляхта практично, у батьків було небагато прибутку, то їх звільняли від оплати за квартири, були безкоштовні квартири для таких дітей. Треба було, безперечно, вирішити питання і прання одягу дітей. Для того контрагент винаймав будинок для прання, орендували лазню. І за цю послугу учні також платили людині, яка цим займалася, 3 рублі на рік. І, наприклад, якщо порівняти, що навчання коштувала на початку діяльності гімназії десь в 1840-х роках 2 карбованці 50 копійок, то
харчування і проживання в квартирах, які наймалися для учнів, вони коштували батькам цих дітей більше 200 карбованців. Проживання в гімназійних квартирах було справжньою мукою для учнів. За ними вдень і навіть вночі постійно пильнували дорослі. Діти, потрапляючи на навчання в гімназії, вони потрапляли практично в тюрму. Тому що нагляд за дітьми був настільки постійний і дуже суворий, що діти не могли ступити самостійно на одного кроку. В школі нагляд був вчителів, наглядачів, помічників вчителів. В учнівських квартирах постійно були присутні лакеї. На кожних 10 учнів був лакей, на 25 учнів був сторож і на відділення був екзекутор, тобто людина, яка не тільки наглядала за поведінкою, за навчанням учнів, але й приводила до виконання покарання. Окрім того, вчителі самі організовували перевірки. За 1914 рік вони здійснили більше 400 перевірок помешкань учнів. Викладачі вели спеціальні журнали. Зараз у них можна знайти інформацію про порушення і про покарання. Покарання були різні. Якщо дитина, наприклад, влітку після 9-ї вечора на вулицю виходила, це було заборонено. Тобто могла вона відпочивати на свіжому повітрі до 9-ї, взимку до 8-ї години. В період навчального процесу діти повинні були ходити по вулицях тільки в шкільній формі. Якщо навіть гудзик був розтягнутий, теж це контролювалося, фіксувалося або інспектором, або цими доглядачами, записувалося. За досить суттєві провини учнів закривали у карцері і тримали на хлібі та воді. Карали гімназистів за різні, іноді навіть найменші порушення. Несвоєрівне перебування на вулиці після 10 вечора. Був замічений на вулиці днем з хлистом, арешт 2 години. В 5 часов дня був зустрічен класним наставником не в формінній одежді. 3 часа арешту, 3 години арешту. Ну, найбільше арешту після 11-ї ночі був замечен на вулиці з незвісною дівицею. Цікавий випадок. Були обнаружені в 10 часов вечора в гостиниці гамбурзькі номера в компанії трьох гімназістів Острозької гімназії і трьох посторонніх ліц. Вони, я читала доповідну записку про цей випадок. Учні курили, учні відвідали в невизначений для цього час біоскоп, тобто кінотеатр, біоскоп. І за це вони були покарані арештом. На початку 20-го століття у Рівненській гімназії була досить велика бібліотека. Окрім того, працювали певні комерційні відділення. Скажімо, при 5-6 класі цього навчального закладу працювало комерційне училище, комерційне відділення, випускники якого могли собі знайти роботу. Учні, викладачі організовували такі різноманітні імпрези, музично-вокальні ранки, літературні вечори. Міцно мала і матеріальну базу ця школа, цей середньонавчальний заклад. І тут хотілося б відзначити багатющу бібліотеку. Разом із учнівською і загальною художньою літературою в ній нараховувалося сотні тисяч томів різноманітної літератури. Це прижиттєві видання Пушкіна, підшивки журналів «Київська старовина». Вчитись у Рівненській гімназії, як і в усіх інших навчальних закладах Росії 19 століття, було важко, а іноді просто нестерпно. Однак для учнів цей навчальний заклад давав освіту, а отже перспективу в житті. Поява гімназії змінила обличчя Рівного. Тут зросла кількість представників дворянства та шляхти. Перший навчальний заклад в історії міста надовго визначив його долю.